Компанія Grylls є ексклюзивним дистриб'ютором кількох торгових марок американських грилів по цьому барбекю. Активно займається розвитком гриль-культури в Україні. От, і зараз хотів би коротко розповісти про модельний ряд компаній, розповісти переваги продукції і де саме можна цю продукцію застосовувати. Якщо у вас є тераса, будинок з терасою, з подвір'ям чи ресторан, кожен може собі підібрати знамениту продукцію на свій смак і з тими перевагами, які їй потрібні. Отже, подивимося коротко про, по асортиментному ряду. Це є класичний американський смокер, який має регулятори потоку повітря. Тут можна закупити цілу пересадку, довгий період часу і буде дуже соковита їжа з ним. Це так коротко. Є іншого типу коптильня, більш холодного копчення, вертикальна. Тут можна собі закоптити ковбаси, рибу, стейки зробити також, приготувати соковиту їжу з коптильні. Далі. Є в нас дуже багато різних аксесуарів, соусів, спецій, все для приготування на відкритому вогні. В принципі, продукції більше ніж достатньо для того, щоб було комфортно готувати вдома на терасі. От. Є також вугільна серія грилів. Це є ексклюзивний, перший в світі вугільний інфрачервоний гриль, от, який дозволяє швидко і якісно приготувати продукцію з гриля. Тобто у нас технологія запатентованого інфрачервоного приготування, вона дозволяє зберегти весь сік всередині їжі. Тобто їжа не сохне і готується фактично зсередини. Це є вугільний гриль Камадо. Це, скажімо, аналог всім відомого керамічного гриля Bitgrinec, от, який за якістю кінцевої їжі не поступається, а той в деяких моментах переважає. Є в нас модельний ряд класичних вугільних грилів, які це для любителів вугілля, тобто з різними додатковими елементами, які додають зручності. Це є регулятор висоти жару, поличка, колесика, термометр і так далі, все для зручності. Є похідні варіанти у нас від компанії Charbroil. Це є лідер на американському ринку серед газових грилів. Це є портативний газовий гриль, який можна дати з собою в подорож, на рибалку чи на полювання і без проблем готувати собі їжу, незважаючи на погодні умови, вітер, дощ. Це все дуже швидко можна приготувати. Це є, скажімо, такий бюджетний варіант. Можна собі його ставити на терасі, це є газовий гриль, також є така модель електричного грилю. Це є маленький портатив, такий бюджетний варіант, який можна собі поставити на балконі, на терасі чи там, на дачі і шикарно собі готувати продукцію. Також є коптильня, газова коптильня. Це взагалі унікальна річ, тому що тут можна як готувати коптити при різних температурах, так і смажити зверху стейки там, чи овочі гриль. Сюди насипається щепа дерев'яна. От, і вона тліє і додає запаху їжі. От. І тепер ми підходимо до класичних газових грилів, які, скажімо, мають технологію інфрачервоного приготування. Це взагалі основна фішка компанії. Це є інфрачервоне приготування. Унікальність в тому, що решітка рівномірно розігрівається, вона не сушить їжу, весь жир, сік, який скапує з їжі, він випаровується, немає спалахів, відповідно їжа рівномірно готується, консергени не виділяються, не сідають на їжу, тобто їжа залишається безпечною. От, і саме приготування стає набагато зручнішим, тому що їжу можна перевертати практично чудними руками,
і можна не попектися, не боятися, що там дитина десь підійде і спалах, і вогню зможуть попекти. Це дуже, дуже зручно і комфортно. Також на кожному газовому грилі є регулятори зональності, тобто можна готувати їжу там в одній зоні готувати, допустимо, овочі, а в іншій зоні готувати при вищій температурі стейки. Оце є в нас, скажімо, тестовий гриль, якому вже більше року, ось так він виглядає, на даний момент не почищений, але це нічого страшного. От, і тепер переходимо до преміальної серії, це є продукція торгової марки Saber. Це є виконані з харчової нержавійки, сталі AESI 304, тобто вона повністю не піддається корозії, довговічно, тобто гарантія від 20 років. Це є 100% інфрачервоний гриль. Тобто тут, в цій серії грилів, конвекційне повітря зовсім не попадає на їжу, і їжа максимально зберігає соковиті свічі. Готує стейк близько 10-15 хвилин, розігрівається до температури 350-400 градусів буквально за 7 хвилин. Це ідеальний стейк для тих, хто любить комфорт, естетику, довговічність, тобто можна ці грилі продавати вже в спадок. От, є різні функції, під кожною зоною є термометр, регулятори, газовий балон вживається всередину гриля, також можна тут різні інвентарі поставити собі. От, є ще такі серії, це є, скажімо, портативний рахується гриль, тобто він на колесиках, його можна по терасі, там, чи по подвір'ї пересувати. Це вже точно такі самі грилі, тої самі технології, тільки вони, їх можна вже вмонтовувати, робити з неї стіниці і вже собі розробляти дизайн під ваші потреби, під, можливо, у вас є якийсь проект, чи там на стадії розробки можна собі закласти різні тумбочки, холодильники для вина, для їжі і прекрасно готувати, відпочивати на барбекю на природі. З сім'єю, з друзями. От. Є ще модель, скажімо, це для тих людей, які люблять естетику, якість, але не мають багато місця. Це є моделі з двома пальниками, які також мають технологію інфрачервоного приготування, але вони трошки в іншому дизайні, з чорному варіанті. От. Якщо ви цінуєте дійсно якісну їжу з гриля, або хочете навчитися, як цю їжу готувати, любите овочі, любите стейки, запрошую вас на відкриття нашого фірмового магазину в Івано-Франківську. Це за адресою Івано-Франківськ, вулиця Угорницька, 12Г, 28 червня 2018 року. Буде багато людей, буде експерти кулінарні, які будуть проводити консультації, і можна буде можливість кожному попробувати під наглядом експертів поготувати на американських грилях. Тож запрошую, будемо раді вас бачити.